Ну як воно? Нормально. 30-20-20. Хорошо. Давно не присідав? Да, примерно недельки 3 не присідав. Зато тягу діло на соревнованнях. Да? І логліфт. Бігав всі окрями. Ну там всякі там шари піднімав. Всяке різне було, так? Всяке різне діло, так. Да. Ну, разноробочим роботу. Mm. Подсобникова. У Люка Стольцмана. Поздравляю. Дякую, дякую. Красиво говориш. Да, ну, а? Стараюсь. Та я можу ще лучше. Да? Я ж просто... Стеснявся? Ну, конечно, стеснявся. Стільки людей, я один. Ну, блин, елки-палки. Та. Война, война, блядь. Ну, 50, скажи, никто не отменял. Как бы понимаю, да? Нормально, блядь. Вот так вот, за дедов. А мы сегодня выпьем чаргу за дедов. И пятнашка, да. Опа. Ну що, побалять коліна? Пять. На п'ять? На 3. Ну больно. Перший окей, другий типу больно, третій реально больно. Сука. Давай другий, Сань. А так туди, туди. Ізі. Давай. Ніцого собі. Видів? Так, Льох, це ти... А якщо так? Ой, пейте, мне грузануйся, понял? Yeah. Сейчас, повтор толстый. Это уже 230 килограмм, да? 200 чудище. Угу, я понял. Коліна. Больно. Настільки больно, що ну, міняється все движення ноги. Я ну, присідаю і стараюсь не напрягати коліна. На присіданні не напрягати коліна, це неможливо. Така ситуація на даний час. Та ні. Коротше, для чого ми це все робимо? Це присідання не вийшло, бо болять коліна дуже, а зараз зробимо таку вводну тренування і зрозуміємо, як взагалі працює тіло. А вже пізніше будемо вже по програмі тренуватися. Я сподіваюся, що нічого нам заважати не буде. Поздравляю. Спасибо, спасибо. Так ляпнули, капец. Здрасте, Саша. Его сильнее, можно? О! По-людски, по-людски. Еще один. Молодцы, молодец. Рад за тебя. Санек. Реально. Саня, молодец. А Саня, тебе что? Это этот парень, который... Не, он там что-то втыкает. Клацает. А ну, фоткай нас. Давай. Я даю тебе телефон.
Можешь, Дима, тебе нормально. Він сейчас настроит фотоаппарат и сфоткай. Да так, как он настраивает, ну и нахуй, пускай в этом, в телефон меня ебнет, да и все нахуй. Дима! Быстро встал, подошел. Я включил фото, аж там посмотри, фото или нет. Да фото, фото. О, Дим, там видео вроде, там вроде видео. А, да, сейчас фото. Раз, два, три. О, ты класс. Фотография там или нет? Да фотография, что загрузилась? Это не тупо. Да не угрожайте вы Диме, Дима и так настрашенный уже. Да не, Диму я уважаю, не надо. Ну все, все. Да, ну ёбью, молюсь. Да, ну. Не, ну умею, да? Я умею. Не, ну умею, если надо. Я если бы сказал, пиздец. Не, не. Что там, Лёх, сколько уже килограмм? 240 потянул, сейчас 280 будет. Ну, точно буду идти на 300+. Ну, сегодня такая дуже тренировка впадла, если честно. Да? Да, поїв, наверное, трошки больше, чем надо. Поїв, и такое состояние не дуже. Ну, тяжело. Трошки есть воспаление тела, ну так, наче заболеваю. Но я знаю, что это на один день пройде завтра. Угу. Коли ти останній раз робив тягу? Ну, на European Strongest Man. Ні, то понятно. А до того, ну, місяця два не робив тягу. На Арнольді не було тяги, я не готував. А на Європі потягнув. Ну, от, зараз потихеньку будемо готуватися на ВСМ. Потихеньку, помаленьку. Але вже часу реально мало дуже. Хоча ж впадло. Хоть бы музычка, хоть что-то бы, хоть бы Саня посвистил, пиздец. Ух, сука. Что-то есть? Поехали, поехали. Сьогодні у мене четверте тренування за 45 днів війни, і вже було два змагання – Arnold Classic і European Strongest Man. Але про це детальніше згодом. А зараз підготовка на World Strongest Man, і залишається не так багато часу, як хотілося б, бо акценти і фокус зміщаються на волонтерство, на допомогу нашим воїнам та іншим. Не на тренування, на жаль. Це реалії сьогоднішньої України, на жаль. Але вже людина таке створіння, що може адаптуватися до будь-чого. І вже потихеньку адаптуємося. І ми тренуємося. Тяжко розуміння того, що зараз в Україні, але так як є. А скільки? 310.
Саня, сколько ты тут килограмм? 100. Да? Да. Ого, ты буряк. Я Молдовану звоню. Присідати ще будеш? Да, кстати, це Димон вже третій дубль записує. З нього всі угорають, що тягу він називає присідатим. Ну, типу, такий оператор, маємо, що маємо. Типу, він на полставки тут. Тягу робити вже не буду, тому що ну, щось мені в спині зажало. І чувствую, що зараз просто воно все усугубляється. Я поїду на масаж до Максима Козакова, він мені підправить спину і буде ракета.